6 садочкових груп від ясельної до старшої протягом 3 годин виробляли пряники. Зараз 25 дітей старшої групи виготовляють імбирно-медове печиво. Планують зробити 80 пряників. Вихованка старшої групи, 5-річна Антоніна Зелена, зробила 6 пряників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, хто немає із дітей батьків, то все ми робимо готувати тим дітей. Бо вони ще маленькі, то от вони не можуть. І ми придумали зробити їм печення. Це середня група. Тут 28 дітей виготовили 100 штук печива. Дітки, для кого ми робимо печиво? Для маленьких діток. А на яке свято? На Коронавірус. Діткам роздали тісто. Приблизно на кожну дитинку припадає по 150 грам. Дітки роблять не по одному печиво, вони в захваті, і тому роблять по 3-4 печива. Цим ми виховуємо не лише дрібну моторику, а перш за все це любов і повагу до оточуючих, бажання допомагати іншим діткам. Продукти для печива закупили батьки. Тісто місили двоє кухарів садка. 25 кілограмів приготували з вечора, каже кухар Світлана Кравчук. Під час того, як діти будуть спати, ми будемо випікати в жаровій шафі це печиво. Воно вистигне, тоді дітки будуть прикрашати айсінгом. Айсінг ми будемо робити окремо. Туди входять білки, лимонний сік, глюкоза і цукрова пудра. Використали борошно, десь приблизно 10 кілограм, мед, масло вершкове, спеції, яйця використовується, какао. Тому що цей рецепт, тому що він легко робиться. Ольга Довбенко, завідувач дошкільним закладом номер 3, розповіла, що діти, батьки та вихователі долучилися до акції «Миколай про тебе не забуде». На сьогоднішній день наші дітки перетворились на маленьких помічників Миколая. Всі вони прекрасно знають, для кого ці тістечка і чому саме вони це роблять. Ми запаковуємо це печиво в індивідуальні кульочечки і передаємо в церкву отця Йосафата. Отець Йосафат піклується саме дітками, сиротами та багатодітними і малозабезпеченими. Він вже направляє в різні будинки оці подарунки, ці печиво. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.